Ті кілька днів для 148-ї столичної школи перетворилися на справжнє пекло. Педагоги навіть боялися підходити до телефону. Чоловік, який назвався Костянтином, слів не добирав. Погрожував заблокувати роботу та зганьбити репутацію школи. А наостанок пообіцяв усім вчителям влаштувати криваву розправу. Вони навіть не кажуть «Ало». Да? Це були такі відбірні знову мати. Причому дзвінки відбувалися через 2-3 хвилини. Вся школа – це був такий передзвін. Всі працювали телефони. Не можна було підняти слухавку, тому що це просто був жах. Ти зі школи не вийдеш, я тобі влаштую там життя. Ти думаєш, що вона тобі допоможе, ця поліція? Тобі ніхто вже не допоможе. А все через якихось 2,5 тисячі гривень. Син однієї з вчительок взяв позику в кредитній спілці, але гроші не повернув. Як з'ясувалося згодом, заклад тероризували колектори. І працівники школи були не єдиною їхньою жертвою. Зловмисники за безцінь скуповували кредитні зобов'язання, а потім шантажем вимагали повернути гроші. І вже з величезними відсотками. Вони вимагали грошові кошти навіть не з боржників, а вимагали грошові кошти з їх оточення, із близьких людей. Говорили про те, що якщо в тебе є маленька дитина, ти знаєш, я буду там поріжемо її, будемо гвалтувати, поки вона проституцією займатися, поки ви не виплатите борги. Ми вас направимо, щоб вам видалили органи, продали для того, щоб погасити заборгованість. Ми дістали кілька записів цих телефонних розмов. Тільки послухайте, до якої жорстокості вдавалися вимагачі. Я твоїй мамі поламаю ноги. Давай ще раз. Я твоїй мамі поламаю ноги. А на спині лезвієм напишу. Лена, тварь, верни долг. Ми женьок твій на блоці. По учителям виступило чоловіка, по кредитам. Бабки мені не віддали, частна структура. Чи-то він бичиться дуже сильно. Я думаю, рассчитаться твоей дочерью. Ты не против? Что? Говорю, дочку твою, думаю, под юбочкой немножко полоскать. Такими погрозами та шантажем колекторам вдалося видурити у своїх жертв понад 7 мільйонів гривень. Затримали поки 4. Їх по голосу впізнали постраждалі. Організатором банди прокуратура називає 27-річного Віталія Тимченка. Архангел Костянтин. Так він представлявся. Чоловік – директор фінансової компанії «Конкорд». Саме працівники цієї фірми і тероризували родини боржників. Сьогодні чоловік не такий балакучий, як по телефону. Запевняє, усе, чим вони займалися, було законно. У нас три види діяльності, абсолютно все регламентовано. Сайт є, повністю на сайт. Якщо ще зайдете на Нацкомфінпослуг, також все подивитесь. Абсолютно. 2016 фінансових компаній діють в Україні. Адвокат підозрюваного запевняє, що усі докази, в тому числі телефонні розмови, вигадали та підробили у прокуратурі. Рік розслідується справа, рік здійснюється вимагання, однак жодний потерпілий не прийшов до поліції, не написав заяву. Він розцінював це як вимагання чи як погроза реальна? 33-річний Євген Копейка – співзасновник компанії. Він теж запевняє, нікому не погрожував. Своє затримання чоловік називає рейдерським захопленням фірми. Тобто гроші в людей ви не вимагали і не погрожували людям? Не погрожували. Усім затриманим сьогодні суд обрав міру запобіжного заходу – 2 місяці під вартою без права внесення застави. Якщо їхню вину доведуть, чоловікам загрожує до 12 років за ґратами. Тим часом правоохоронці продовжують шукати постраждалих від дій вимагачів. Підозрюють, що таких людей може бути сотні.